Будете Майдан розганяти? Та ви що? Ви будете ціла армія, йобце кошмар! Боже, люди, до чого ми дожили? Це кошмар, це фашистська держава, поліцай. Мало тут же там, подивіться, що робить. Та ви що, герої, герої? Що вони герої? Та ви що, Ніна перетворилася? Боже, це страшне. Боже, це кошмар. Залишитись спочатку перед селом, виновлюватись кермових злочинів. Залишитися не виправлені злочинів. Прошу вам дотримуватись законності і порядку. Я прошу працівників правоохоронних органів дотримуватися законності і правопорядку. Просимо не робити провокації. Просимо поводитися вчасно. Я надаю слово голові країни, поліції учасників, Дмитрію. Я хочу, чтобы вы были в порядке.